цей представник, бо, очевидно, той самий представник робив вибірку дерев, які треба різати і для нашого попереднього косаря. Ні. Не він був. Ну, його довідні відповідні мені не давали. Не узгоджували взагалі? Вони з управління тоді взагалі на відповідь ніхто не їздив. Прошу. Як засоби відловили? Ви навіть придумали з лісі різати ліс і витягувати ту сторону, де не видно жодної сторони. Кародіс ріжуть, ми приїжджаємо, то нічого не було. Той вовий двор перебив вас, або якийсь п'яний такий, або дурний. Що, там театр, де там мудро, там не можна зробити такий. Що? Що я хочу ще сказати, що коли я подивилася, як тут вирубано, ну, фактично, такого розрідження лісу не було. Показували, що вирубували ті, що заважали іншим. Ну, я в багатьох випадках погоджувалася, але я скажу, що я в тому не дуже розуміюся. Тому я кажу, треба нам дуже мудро узгодити це питання. Ліс є структура, є відповідальність, мусить людина дати зарплату, мусить розраховуватися з державою, він є платником податків. Це все має бути. Але ще раз кажу, чітке відведення, чіткі клейма і працюємо. Як ви вважаєте, хлопці? Хай приїде. Давай ще кварти. Тоді ну, я погоджуся з тим. Ну, розумієте, питання так, у такому стані, як воно зараз є, не може. Значить, я тоді кажу до Горіж, я цілком горжуся з вашою пропозицією. Значить, ви маєте доповісти своєму керівництву, яка ситуація склалася. Значить, ще раз приїжджає людина, яка має це зробити. Залучайте когось навіть з присутніх. Там є витітки, двоє є. Там того року 4 рази ходив на відводи. Я знаю, як це робити відводи. Ні, ну я кажу, зробити нормально. Давайте, щоб не було так мешево. Хай беруть вони на незалежного, ми свого вказати. Ні, питань немає, йдете разом і на місці погоджуєте питання і тоді працюєте далі. Він там видати не буде. В кожному випадку я тоді буду виживати спеціаліста. Хай ви лісу захисту, який робив обстеження. Питання обстеження є акт лісопатологічного обстеження насадження, і на основі обстеження тоді йде погодження державних всіх секретарів заходів. І от квартал четвертий, я зачитаю, написали. Інженер-лісопатолог відділу діагностики державних підприємств лісозахист, зайник Андрій Євгенович. Зернова? Так. Зайник? Так. Питаю чітки. Прошу, нема проблем. Квартал 4, відділ 40, площа 5,3 гектара, склад насадження 6 дуба, 4 граби, звичайно, вік насадження 107 років, повнота 0,6 і запас на одному гектарі 190 метрів кубічності. Насадження пошкоджено стовбурними гнилями, морозобійними тріщинами, струтовиками, поодиноко-сухостійними деревами, зломами, опеньком усіння. На уражених деревах знищений приріз у висоту гаян із темно-бурих шнурів ризоморф та білої плівки міцелію. Наявні ознаки засадження пошкоджених дерев стовбурними шкідниками. Ступінь пошкодження насадження слабка. Пише, доцільно провести вибірково санітарну вибірку. Що? Добре. Тут є його підпис. Добре, то є все добре. Якщо навіть так, можна я громадське. От Ігор, от вас прийшло це обстеження. Так. Дії ваші мають бути які зараз. Ви маєте, мені так здається, громадськості, що ви маєте підійти до голови сільської ради. Така ситуація. Маємо зробити топор. Ми зараз йдемо від громадськості, беремо людину, бо люди вже не вірять. Так. Я можу це позначити на Румайнайм, Кримов, щоб не було ніяких претензій від громадськості. І після того, хочете, дивіться, як я ріжу, і 9 тих дерев, які є, ми їх зрізали. Я ще не закінчу, продовжую далі. Згідно того акту лісопатологічного обстеження, робиться перелік заходів поліпшення санітарного стану лісів. Тобто, той начальник Львівського лісозахисту ставить печатку, підписує, тоді ті документи даються в дозвільний офіс.
де чітко все перевіряється. І ДНЕКа не підпише без повної перевірки, коли не пройшла, повна перевірка. Згідно того, тоді робиться відвод. Ну, а хто його робив? У даному відвод робили від Качара і моїй присутності, порубіли зіловому. Інженер лісозахисного відділу. Ну, він зараз вже перевівся головним лісничим Старосамбірське підприємство. А от відвід? По даному відводу. Якщо є запас 190 метрів кубічних на гектарі. 190 метрів кубічних умножити на 5,3. Скільки вийде? 10 тисяч кубів, так? При слабкій ступені пошкодження вибираються дерева 25%. Тобто, 1000 кубів, 25%. Ми вибрали 196 кубів на даній площі. Підходить це? Добре, якщо це по нормах підходить. Але з ким? Голова сільської ради не знає, громадський суд. Голова сільської ради не має права втручатися взагалі в діяльність підприємства. Ми повідомляємо, що ми там будемо проводити те-то. Все. Ну, дивіться, але ж ми бачимо, що... Хто ж не є власник лісів голова сільської ради? Він не є власник, але... Постійне користування сільська рада передала обласній раді. Як ви то не можете зрозуміти? Є власник. Ми це давно зрозуміли, що оголошили сільські ради, знайшли спосіб. Прокуратура дала заключення, що все закінчується. Значить, дивіться, шановні, дозвольте, я втрутився в дану розмову. Де питання про те, що я почув всі сторони, і Володимирович, зараз треба не йде питання про те, які документи ви маєте. Я розумію, що зараз люди хочуть. Люди не проти, щоб ви вирізали свої ці куби, які там підлягають в санітарній рубці. Але люди хочуть знати то і так далі. Вони хочуть бути впевнені, що крім того, всього, що ви маєте вирізати, згідно того, що потрібно робити це стане рубці, щоб ви не робили там якихось лишніх непевних. Тут маєте розуміти таку річ, що після того, наскільки ми гонили того самого Кравцева, мало того, що ми його гонили, розумієте, ви вже білому камені не знаєте, ми по САС його гонили, він там ріже, ми віта вигнали, тим часом, поки ми тут, він там ріже. Він може було мало і мало. А до мене прийшов Ігор Володимирович є свідок. Дайте нам ще вирізати дуби в білому камені. Ти вже чесно говорити, що? І так мені говорив, особисто мені говорив, так мені вже прийшов. Тепер вони ріжуть. Так, дивіться, до чого я хочу, щоб дерево моє бути далі. Ви, свого боку, як керівник дочого підприємства, маєте розуміти чітко, що люди вже тепер не попустять. Люди знають, що можна впливати на події і можна робити порядок. І тому я рахую таку річ. Якщо ми зараз одно будемо показувати документи, я приймати до одного, мені нічого не буде. Якщо це і все правильно, то нема великої біди викликати людину, викликати громадськість, перепогодити, щось там може бути так, а може бути так. Люди будуть знати, що робиться. І я всі повагаю до вас, я до вас маю претензії в тому плані, що ваш працівник пішов. Скільки ви маєте пів області чи що? Важко піти собі, Володя, так і так, дивіться, має то і то, будемо робити. Інше питання. Ви кажете, що він знав, він каже, що він не знав. Навчіться документи, беріть собі копію, два документи, то прошу вас, а на маму поставте мені підпис і печатку. Все. І сьогодні, я думаю собі, що того лісу так мало є, що ми могли б то самі з кожного об'їхати, повинні і так далі. І дане питання, ви розумієте, що воно вже було таке. Було таке, що люди не довіряють і люди хочуть знати. Ну так, я не розумію, тільки наш, знаєте, вже кажуть, не хочу говорити, бо там зараз запишуть те, що треба, я промовчу в тому плані. Але вже, скільки можна ставати на ті самі роки? Не вже так важко, мені треба, я сідаю машину, їду в Левович. Добрий день, я хочу з вами то і то поговорити. Було таке?
Я приїхав. Я не посилав, ні даного Іваніва не посилав, ні другого, ні третього, я сам і поїхав. І я бачу, дивіться, до вас люди нормально відносяться, до вас люди хочуть тільки, щоб було все в межах закону. От тому мусите то і якось поводити, я думаю, що... Ну я ще не говорю, добре, місцево. Там що вони зробили, там вже кримінал. Там сходу кримінал, отакий вже кримінал. Я приїхав, ви робите, які ви там кримінали робите, скільки там вкрали, скільки на рахунок криміналу, хай розбирається екологія, правоохоронні органи. Так, так, розбирається, так же, слухайте. Я привів одного, лісника, він казав мені, як я би то зробив, мене би вигнав, і ще того дуба кинув мені на плечі за таке. Мені якщо подвив і згапив за голову, там такі дуби безкремі, яке право мають безкремі різати. Ну, добре, так хай таку річ. Там кримінал вже на місці. Ми кримінал, кримінал, що ви там вкрали того дуба, то і кримінал. Ви я що я вкрав? Що я вкрав? Ви там були, ви там вкрали. Я вкрав кримінал, так. Я не йду кримінал. Пане Ігоре, давайте не будемо звинувачувати один одного. Я скажу, я не вийшов. Жодний кубік дуба не виїхав. Жодний кубік дуба не виїхав. Є матеріали від воїн. Слушай, там є ділової деревини. Дозвольте мені. Не можу говорити, що в мене є кримінал. За те, що ви зрізали, як кажуть. Я не кажу, що ви зрізали. Шановні, тепер я вам скажу. Я знаю, що ви всі спеціалісти. Я теж можу бути спеціалістом. Але судити про те, що там є кримінал, це не кримінал, у нас є кому. Це хай буде. І йде питання про те, якщо треба зробити перевірку, потім то зробити перевірку і без вас. Чекайте, я не закінчу. На даний час, ми вже до Києва, я вам казав, що не смерть в Києві, вже в екологі міністерства в Києві, вже заява вже занесена. Нема проблем. Чого ви перебуваєте? Львівська, ну Львівська ми так, бо то є тегавселіста, вона банда там з ними нічого зробить. Всі банда вони виправлять. В Києві прийде перевірка з Києва. Хочеться слухати. Я вам гарантував. Та не лякайте. Я не лякаю, я вам казав. Що вам не лякаєте? І ви там ридите не будете. Ви ридите не будете. Не будете. Будете мішати, як є 6 стаття, перешкоджання підприємності підприємців. Не будете. Я вам говорю. Я вам сказав. Значить, послухайте мене. Я, Карл Петрович, кожен собі має свою думку. Кримінал, не кримінал. Всі грамоти тільки стосується вас. Але я веду питання по-іншому. На даній території є ситуація, яка виникне конфлікт. Той конфлікт треба розв'язати в мирний спосіб. Тому що 5 чи 10, як би не буде, якщо той та чи інший дух підлягає вирісти, то він підлягає. Таким чином можна зараз заборонити все різати. Ви маєте національний парк, маєте і Держлісгосп також маєте. І вони ріжуть. Значить, треба різати, коли треба різати. Взагалі не ріжуть нічого. Парк немає. Парк не спільнує, але нічого не ріжуть. Я санітарно і вас проводити, ну чого розказуєте? Але ліс вас проводить? Ну, я скажу, ну далі розказує, що вас і чудом не ріжуть. Я навіть думаю, що з парку покажуть до піньки. Іде питання про інше. Я зараз кажу, ну що ви за такий народ? Ви хочете показати, чи ви хочете позиціонувати, хоча б камери поговорити? Я кажу ще раз таку річ. Є питання, їх треба вирішити в нормальному русі. І тому я кажу, якщо є документ на те, що там треба різати, їх треба перепогодити. Все-таки подобається вам, не подобається. Не треба один одного дорікати, піти, подивитися і сказати, те, що зроблено, добре. Я не мав, він послали там десь там свого листа. Ну, відреагують, те, що зроблено. Але що робиться далі? Значить, в такому випадку ви маєте все погодити, подивитися і говорити, не треба, я буду різати, бо я маю статут. Маєте розуміти, що з людьми воювати це не спосіб. Люди скоро вам зроблять так, що ви будете там не будете різати. Я рахую собі договориш. Є Дана Іванівна нормальну дала пропозицію, я її підтримую. І треба просто-напросто все робити публічно, все робити відкрито, і ніхто не буде мати до вас претензій. Розумієте, не можемо робити таку річ, що десь так, бо я маю плани, маю. Питання вирішити, але після того, коли ви погодилися, що так важко зробити? Чи ви хочете зараз посваритися? Важко зробити? Хлопці, я перепрошую, ну було так, я винуватий. Ти ж, Ігор Володимирович,
Як би не було, ну ваш працівник там зрізав, я собі то не різав. Значить, не припилювалися. Значить, ну до такого разу, я кажу ще раз, прийти до людей, також, шановні. Був випадок такий, що ми мали інцидент, давайте ми його вирішимо і надалі будемо жити мирно. Отак мої були. А не зараз, щоб зараз, ой, я тобі покажу, як від твого пінька покажу, як від твого пінька покажу. Де не про то. Ви давайте зробіть ті піньки, які мають бути, і ніхто до них не буде мати претензій. Приїдуть зі Львова, я кажу. Приїдуть зі Львова, зробить відвод. Ну. Ще раз кажуть, хто робив, нехай приїде, скаже. Не просто не каріште. Ідемо разом. Другого разу, нехай прийде той, що робив, той, що я маю технічну освіту, і я не гірше розуміюся в них. Ні, той, що робив, що зрізав, і добився, той, що робив. Йде питання про те, що як треба, хто робив, нехай відповість. Голова, хай приїде і зробить. Нехай, чекайте. Хлопці, не будьте тут настільки наївними. Там ж крема. Ми вже, Олег Орест, личну пропозицію, яку я дав, що переклеймувати клеймами такими, які мають бути, перший. Я підтримав. І я вважаю, що це перший крок на будь-яке примирення і не на збурення громади. Це перший крок. Другий крок, пане Ігоре, ви маєте вибачитись за те, що ви не припильнували зрізані дуби, які ви потім переклали відповідальність на свого працівника. А ви сказали, що люди взяли там і покрали. Ви теж звинуватили людей. Розумієте? Я вже, прошу? То є факт. Я не хочу говорити, хто який факт зробив. То я був ліс, і вночі Дана Іванівна з вами там не сиділа, не пильнувала. Факт того, що якщо вже зрізали ті дуби, треба було потурбуватися про те, де б вони мали мати склад, а не лишити в лісі. Пане Ігоре, не перебивайте, я мовчала, не перебивала. Ви мали подбати про те, де ці дуби мали би бути, щоб потім не було взаємного звинувачення. От. І тому я кажу, я знаю, що ви як керівник, може щось вам не доподобає, ну по чому ви будете обурюватися, хтось з нашої сторони може перегнув, як кажуть, палку, ми вибачаємося, але тим не менше від сьогоднішнього дня має бути примирення і має працювати ваша ця організація нормально. Ми за те, щоб працювали, за те, щоб ліс наш такий ліс нормальний. От тому оця пропозиція, яка була підтримана Олегом Орестовичем, має бути в силі. Людина, яка робила відвод, хай приїде і дійсно в присутності працівників наших, які добре розуміються на лісі, покаже, де цей відвод, покаже то клеймо, яке там має стояти, а не старі клейма за Кравцева. Не старі клейма за Кравцева. Ще раз кажу, не старі клейма за Кравцева. Бо я можу кажу, червоний колір відбував. Повідомити громаду? Ви розумієте, що йдеться сьогодні? Я розумію. Про що йдеться? Йдеться про те, що треба зняти напругу серед людей. А щоб її зняти, треба зробити так, як люди того хочуть. І я думаю, що нема великої проблеми. Не як хочу, я згідно закону. Так, а люди хочуть згідно закону, щоб зробити. Зробіть ще раз, Ігор Володимирович, ну що ви будете зробити, це вам папір показувати? Я вам кажу ще раз, зробіть професійно. Викличте, скажіть, в мене є така ситуація, люди хочуть переклеймувати через дерева, які мали би підлягати вирісти, прошу приїхати. Залучити є голова сільської ради, залучити актив села, зробити то і собі зробити там. Ігор Володимирович, якщо ви боїтеся самі це сказати, я не побоюся подзвонити в обласну цю раду чи куди там і запросити ще раз того самого найлистом від цілої громади. Я думаю, що ви доповіли, що у вас ситуація в Білому Кам'яні, ваша не знає. Ну то буде, що тут дивіться, скільки з Львова приїхати до Білого Кам'яня і потратити два дні, це вже скільки там по лісі походити і диво. На таке домовляємося. Домовляємося. І по-друге, за того дуба. Чого вкрав іменно того дуба, який ваш наймайстер зрізав, щоб його не припильнував? Що збігом ставили? Чого іменно того, там вже 20 дубів? Лісна комора не закрита. Чекайте, чого іменно того, що вам вкрав? 20 дубів, що ви вкинули? Перепрошую, слухайте. Ви можете сидіти десь уже після пільнувати? Ігор Володимирович. Ви мене звинувати, чого іменно того дуба вкрав з 20 того, що зрізав незаконно? Чого іменно його вкрав? То що? Ну то значить, то що? То співпрацює, правда? Але якщо розібратися по цьому, його вкрали. Іменно того. Почекати.
І в такому випадку, як його вкрали, за нього повинен бути хтось відповідати. Ну так же. Знаєте, що я вам скажу? Його мали знайти. Мене так язик свербів вчора перед запитати правоохоронних органів, чи вони щось зробили по тому поводу, коли люди викликали в ліс їх, що вони документували, акти писали і так далі. Але думаю, не буду роздувати. Що ми вчора теж наговорили. Наговорилися, не буду я це піднімати питання. Розбори, хай буде на тому, що сталося. Пане Ігоре, знаєте, якби хотів, послухайте мене, якби хотів хтось вам прикрість зробити, повірте мені, з моїми мозгами я б зробила. Ну не хочеться. Хочеться в районі нормально жити. Один око помагати. Я сьогодні готовий звільнити крісло і передати ліс. Я працюю тут. Ні, як садити ліс? Пані Ігоре, ну ніхто вас не просить крісло зв'язати. Я кому доглядати ліс? Як ти до ліса робити? Нема кому йти до ліса робити. Там посадили. Ну так подивіться, що ми посадили. Честь то, вам і хвала, якщо ви посадили Богу дякувати, що ви потурбувалися там, про наш район і про наші здравці. Я думаю, що так маємо, ми маємо розвивати кожного назад зробити. Був відводний відвод. Згідно відводу був виписаний відсувний квиток. Згідно того відводу, згідно тої сортиментної структури, тої кубатури, перераховані на сільську раду гроші. Як мені тепер сільська рада їх назад поверне ті кошти? А чого нам давати? А ми вам дозволимо далі рубати цього? А ні, то нам не дозволили. Слухайте, а ви що, не чуєте мене чи що? Я коли був вчителем, я дітям пояснював два рази, третій раз пояснював. Ну вам ще дозволить собі третій раз сказати. Зніміть напругу в селі і будь нормально працювати. Візьміть спеціаліста, хоч залежно, чи ви здержані з ГОСПу попросимо. Вийде хтось від громади, переклеймуйте ті самі дерева і працюйте. Переклеймуйте. Ну що? Оце зв'язати, це. Все. Нема питань. Якщо воно не співпаде тут, то честь і хвала тому, хто зробив. Та ніхто нічого не каже, переклеймує, що то правильно, все правильно. І ніхто не має права заборонити, тому що дійсно підтверджено, що там є. Ми говоримо далі про те саме, що було, знаєте, згадайте в турічну пасму. То давайте думати, як далі працювати. Да. Я не маю. Ми домовилися. Думалися. І ви знаєте представника, хто робив той відвод. Ми готові до другого. Нехай він скаже, що там все законно. Я готовий такого. На кули. Інженер лісопутолог, що робив обстеження. Так, як буде він до них. Інженер лісопутолог. Беріть клеймо, нове клеймо, інше клеймо. Знаєте, хай де. Клеймо там, де погано зроблене, зробити дійсно, щоб воно було клеймо на це. Клеймо немає. Перечитати новою фарбою, новою клеймою. Але щоб це клеймо, Ігор, не було таке, що... Це не клеймо, там вже кравців цукерою, 3 роки тому кравців цукерою. Йдемо разом, я не маю нічого проти. То я вам пробую. Ну, домовилися, далі лісопутолог. Разом ідете, клеймо берете і робите клеймо. Я квітні робив, а я приходив в обуви, а я приходив з губою, в обупу приніс, я кажу, де клеймо? Квітні робив, а в травні я з губою ходив, я не міг здивити. То клеймо що стоїть скільки? День, два. Ну там воно стоїть, воно ще 3 роки тому зробило. Можливо, що поміряли діаметри дерева, бачить, що клеймо є, і записали відомо. Є, може, робить таке. А як ти кажеш? Я не кажу. Це, що було вчора... Клеймо нема, то вже кримінальна справа. Чуєте, це, що було вчора, це було вчора. Давайте думати, що буде завтра. Значить, ми погодилися, що переклеймуються дерева в присутності громадськості, і тоді нормально працює. Ну, вони поділяли, що одне. Я не страхую. Ну, вони чекають на нього. Навколо цих лісів жити, і ми будемо горло перегриземо за ті ліси. Ну, вони починають тому, різати. Тому що вони забирають всю ту отруту, все це вони до себе. Питання а ти бачиш основні ліси, ну, вони, мені вже люди всі готові, мені вже мають. Ну, вони зразу щось починають обробку, без наших тивов, ми зразу перекриваємо дорогу, поводі всі. Визиваємо, ну, 24-й канал, ну, з Львова, то вже ми їх знаємо. І наш, визиваємо, всіх визиваємо. Перекриваємо дорогу, люди, мене такого хватає. Якщо треба 100, треба 200 стати. Щоб просто не було вам неприємно на районну раду. Ми зрозуміли, зробіть щоб ви не визивали міліцію, не їздили, ви нам нічого не зробите. А що законно? Ви нам нічого не зробите. І ви там не будете. Приїдуть, скажуть всі. Обласний приїде, все перезробити, перевідвод, скаже, що так, будь ласка. Перевідвод, визивай, визивай. Той, що робив, визивай. В такому разі, давайте я поставлю. І не думайте клейма ставити, що ви вже поставите клейма. Ми там що фотографували?
Не думайте, що ви приїдете і клеймо поставите, скажете, а то був клеймо, і всіх дурних зробите. Значить, так я було. Після того в лісі там ще не був. Був, я вам сказав, я не був там. Лахи хто заберу? Я лахи своїми робочими. Приїжджав лісник, за... Я в лісі там після того. Ну, може, там наші люди стоять. Знаєте то, Андрій? Ні, не знаю. Я не знаю, в мене там з Степаном з моїм... Та що знаєте? Чим разом? Я знаю, він знає всіх там. Він, як знає, бо я з лісі разом з ним чи як його фамілія. І ще один, ніякі клеймо уваги не звертається. По-новому клеймується. Якщо не клеймо його зрубати і по-новому заклеймувати, то там єдині клейма. Щоб ви казали, тут я тут доставлю. Щоб був порядок, всі клейми не стоять нові. Червоною фарбою відновлюємо, синю фарбу по-новому переклеймуємо. Якщо синій там нема, синій, жовтої. Згодно, але нормальне клеймо. Нормальне клеймо. Не було ніякої людини, не тільки в нас, як громадськості. Ну, щоб не було претензій і з тої сторони, яка ці клейма ставить. Ну правильно я кажу, будете разом на місці погодитися питання. Погодитися, зробили, скільки треба. Тим і тим, що забрати. 12-12. Чи поставити, будьте здорові. Скажете, хто приїжджає день наперед, я знаю, що такі є взагалі, чи вони мають право робити. Ну то є... Давайте фамілію, хто має ручку, щоб я їх провізив. Чи вони взагалі мають право там бути? Він теж може там наговорити байок. Ну, чекайте, я маю перепечатка стоїть на акті обстеження, що ви знаєте, що дивіться таку річ. Ті речі перевіряються, буде мати посвідчення, буде мати перевірку. Що тебе питає? Я зараз пров'ю, чи там такі є. Я би навіть, Ігор Левич, я ще дам таку пропозицію, щоб люди були впевнені в тій чи іншій людині. Вас генеральний директор хай дасть йому скерування, скеровую такого туди, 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 для такої групи. Так, і державні підприємці, він судати. Ну то попросився одно, хай той дасть, що він все одно не має цього скерування комусь там треба здавати. Вже дуже чого, коли ж їм офіційно передно. Ну є ситуація, є така. Нема, тобто все йде. То за що ви їм платили, коли вони перший раз приїхали? Хай дороблять роботу ту, яку мали би тоді зробити, а не на халяву. Одним словом, така річ є. Ми з вами домовилися і не повертаємося назад, ми будемо тулчи в одному слубі. Я маю надію, що буду проінформований до кінця наступного тижня, що все зроблено і нормально проходить робота. Є до мене запитання? Ви з таким годимося? Нема питань. Все, на тому дякую вам.